So let us start our journey. When the mind follows the knowledge in changing life situation, we are always happy. Отже, коли наш мозок слідкує за знаннями впродовж того, як змінюється певна життєва ситуація, ми завжди відчуваємо себе щасливими. So it is important that we should understand the life situation. Understanding means that we should get the right knowledge and then we apply the knowledge in order to be happy all the time. Отже, це дуже важливо для нас розуміти життєву ситуацію. Що це означає? Це означає проаналізувати цю ситуацію, знати, віднайти безпосередньо правильні знання, які ми можемо примінити для зміни цієї ситуації і для того, щоб ми були щасливими. So there are two possibilities lies with every human being. Two possibilities. What are the two possibilities? One is behave, think, and act like an animal, and other is acting like a human being. Отже, взагалі існує дві вирогідності поведінки людини. Перше, це коли ми поводимо себе стосовно наших інстинктів, тобто як тварини. Да? Тобто у нас мозок дуже розмірковує як мозок тварини, тобто на певному тваринному рівні. І друге, це намагатися змінити ситуацію так, щоб відчувати себе щасливим, використовуючи знання. How animals live their life, they go and smell the object, and if it belongs to their food item, they simply eat it, finished. That is how they live. Отже, що позначає життя тварини? Вони керуються безпосередньо їхніми інстинктами. Якщо їм необхідно знайти їжу, або вони не знають, чи їжа це чи ні, вони її сприймають на запах, потім вони можуть її куштувати, пробувати на смак і так далі. Тобто вони безпосередньо так впізнають оточуючий світ. Tiger jumps onto the tree, but that tree is full of fruits. But why he jumps onto the tree? He is looking for a prey. He is looking for a deer. Тигри, наприклад, вони застрибують на дерево. Давайте уявімо, що це дерево фруктове, воно сповнено певних фруктів, але яка мета того, що він стрибає на дерево? Побачити жертву на відстані, щоб її в подальшому впіймати. So tiger is hungry and fruit is there. He will not eat the fruits. But as a human being, we have an intellect. We can get the knowledge. And okay, the fruit is there. Why to look for the prey? Тигр голодний, але він не буде їсти жодні фрукти, навіть якщо вони знаходяться у певному доступі для нього, тому що він хижак, він їсть м'ясо. Коли ми кажемо про нас, як людей, що людей, які користуються знаннями, ми можемо сказати, що ми можемо переключитися на фрукти у певній безвихідній ситуації і насититися ними. And so we human beings act like in two ways. We act like animals, then we have an emotional dependence, then we fight, we blame, we complain, we get stressed. Отже, ми, як люди, ми можемо керуватися двома шляхами. Коли ми керуємося нашими емоціями, ми ведемо себе наче тварини, да, виражаючи всі наші емоції, які у нас присутні, не контролюючи їх. And in every situation, we can act like a human being. We have to use the intellect, we have to find the cause and effect of every situation, which animals don't do. І, звісно, ми можемо діяти як
розвинені люди, які мають інтелектуальний розвиток, які повинні застосовувати інтелектуальні знання для вирішення певних проблем, знаходити причину чогось і результат певних дій. So when, even with body of a human being, we act like animals, and that is why we are suffering. Навіть будучи людиною, ми іноді поводимо себе як тварини, і через це ми страждаємо. Animals, they look the opposition and they will fight and attack. Or one animal has to die in that attack. But we have an intellect. We can think, is there any use for this fight or blame and complain? No. Then we try to find other means. If we don't use the knowledge in our life, then we live like animals and we are always suffering. Тварини, вони схильні для атак, вони схильні відбивати атаки, тобто це їх природа. І одна з тварин може померти у цій суперечці або у цьому зіткненні. Коли ми кажемо про людей, спершу ми наголошуємо на тому, що ми повинні застосовувати інтелектуальні методи вирішення певних проблем. І якщо ці методи не діють, ми мусимо шукати інші. Every animal, from the ant to the elephant and the tiger, uses the world as a utility, as a consumer. That is because of the nature of the mind. They don't have an intellect. Отже, кожна тварина на планеті, вона використовує себе як певний споживач оточуючого середовища, споживач певної природи. Тобто вони не виробляють нічого, бо їм потрібна їжа, вони її знаходять і їдять те, що дає їм природа. Це природній пошук, тому що вони керуються власними природними інстинктами. And if even after being a human, we are doing the same thing, it means I'm not using the faculty of the intellect, then I have to blame and complain, react and fight. That goes throughout the life. І дуже часто в нашому житті ми можемо бачити, як люди поводять себе подібно тваринам, коли люди не користуються з певними інтелектуальними досягненнями, власним інтелектом, і вони просто якось дотримуються того, що керуються власними негативними емоціями. So you see the two animals, they fight, attack one another, and one animal dies. They are not going to think about it. But when we have an intellect, when I'm blaming someone, reacting someone, I get angry and upset, my intellect must think, is there any benefit? Is there any, I will be happy by getting upset? Answer is no. That is why the humans are considered the highest of all the living species. Окей. Кожного разу, коли ми кажемо про тварин, про те, що вони схильні до певних суперечок і, образно кажучи, драк, нападів, ми повинні розуміти, що одна з цих тварин повинна померти, бо вони борються за певну територію. Вони не думають про наслідки цього, чи буде гарно комусь боляче, приємно. Їх завдача просто знищити суперника. А коли ми кажемо про себе, як про людей, ми повинні користатися своїми досягненнями інтелекту, щоб зрозуміти, чи є якісь плюси для нас, щоб ми починали таку бійку, нападати на іншу людину, виказувати негативні емоції, ображати її, чи взагалі варто це починати.
Отже, коли ми користуємося інтелектом, ми підтверджуємо свій статус людини, який є на вищому щаблі розвитку всіх видів на планеті. And then we claim I'm using the intellect. How I claim I'm using the intellect? That guy is very bad. This guy is very crazy. Unnecessarily, we are thinking like this, and that is the cause of our distraction of the mind, impurity of the mind. Отже, але при цьому ми ще можемо стверджувати, що ми використовуємо наш інтелект, але у якому руслі ми критикуємо того хлопця, кажемо, що він поганий, да, критикуємо інших людей. Це не той шлях, в якому ми повинні застосовувати наші інтелектуальні можливості, і це призводить до того, що чистота нашого мозку, вона втрачається. So we should use the same intellect for our progress, for self-discovery, for how I should become happy. Отже, ми повинні використовувати наш той же самий інтелект, але для саморозвитку, для роздумування над питанням, як я можу досягти стану щастя, що мені потрібно для цього зробити. Give me the benefits of being angry, blaming someone, reacting someone, fighting with someone. Only the humans can know by intellect that there is no benefit at all. We don't think about it, and we keep on doing the same thing. And how can we will be happy? Чи є якісь переваги того, що ми починаємо на когось злитися, заздрити або висказувати наші негативні емоції? Інтелектуальна людина повинна розуміти, що або людина, яка вживає свої інтелектуальні знання, вона повинна розуміти, що цього немає, взагалі немає сенсу розпочинати, тобто з'ясування навіть стосунків. Але ми про це не думаємо. Ми взагалі не думаємо, що ми нічого для себе позитивного не віднайдемо, коли почнемо ці сварки. І ми продовжимо це робити. Animals have only their mind. First thing, they only work through their instinct. Отже, чим керуються тварини зазвичай, у їхньої голові головнодомінуючий є інстинкт. I hope everyone is a human being here. Я сподіваюся, ми сьогодні всі тут люди. So the human being has both the mind, which can work through the instinct, and the intellect, which can work through the knowledge. Отже, у людини мозок працює трішечки по-іншому. Мозок може бути керований інстинктом, як і у тварини, або мозок може бути керованим досвідом, інтелектом, я вибачаю, знаннями інтелекту. Because all the animals have only the mind, so they remain the same since birth until their death. Отже, через те, що тварини керуються лише інстинктом, тваринний мозок керується лише інстинктом, вони не змінюються впродовж свого життя. Вони залишаються такими, як вони народилися. Мається на увазі ментально, поведінка не змінюється. And humans have the intellect, they can receive the knowledge, they can understand the cause and effect of every action, they can take a right action, they can drop their negativity, and they can really become human beings. І людина може керуватися інтелектом, тобто вона може отримувати знання, вона їх може поглиблювати, вона може ділитися з іншими людьми цими знаннями, тобто вона може розвиватися на відміну від тварин. How many times you were upset last week? How many times you were agitated last week or last month? That will tell you you are a human being or you are using the mind.
Отже, якщо ви згадаєте попередній тиждень і подумаєте, скільки раз ви відчували, ви були у поганому настрої, ви відчували нестійку позицію, певне коливання, чи виказували якісь негативні емоції, це дасть вам відповідь на питання, чи ми дотримуємося, чи ми керуємося інтелектом, чи ми керуємося просто тваринним мозоком. It is not the world outside where the situation is good or bad. It is my intellect which uses the knowledge that there is no benefit of working always through the mind to always, that will cause a lot of problems. Угу. Отже, коли ми лише подумаємо через те, що ми можемо вирішувати багато проблем через інтелектуальний шлях вирішення цього, то тоді нам безпосередньо буде трішечки легше змінити себе і ситуацію, тому що це не ситуація зовні, яка є проблематичною, а ситуація всередині нас, в нашому сприйнятті світу. So Eastern wisdom is nothing but a knowledge followed by the practice. It gives us a knowledge to become a really human being, not to use the mind, instinctual mind, like the animals. Отже, школа східної мудрості дає певні знання, після яких ми практикуємо. І це дійсно гарна база для того, щоб почати розвивати себе на інтелектуальному рівні, а не бути керованим інстинктивним мозоком. And even after receiving the knowledge, intellectually you claim you understand and you do not change. It means your mind, you are always working through the mind, which has an emotional dependence, which has a reaction, which has an anger. І навіть після того, як ми отримуємо певні знання, ми кажемо, що ми все розуміємо, але при цьому ми не змінюємося, що означає, що людина при цьому все ж таки залишається керованою мозоком, який працює через інстинкт, а не інтелект. Anyhow, whatever you want to do it, you know. Але ви можете робити, що хочете. Because I don't have any expectations. Тому що в мене немає жодних очікувань. I am not attached. Я не прив'язаний до цього. And it is the mind that gets attached and creates problem in your life. І лише той мозок, який прив'язується до чогось, він створює проблеми в нашому житті. Close your eyes and be comfortable. Закрийте очі, будь ласка, і відчуйте себе у комфортній ситуації. Look at the neck joint. Feel the sensation, comfort and steadiness. Подивіться, будь ласка, на шийний відділ нашого тіла. Відчуйте спокій та збалансованість. Shoulder joints looking deep inside. Feel the sensation, comfort and steadiness. Подивіться, будь ласка, глибоко у частину наших плечових суглобів. Відчуйте, будь ласка, збалансованість та спокій. Move the mind on the hip joint. Feel the sensation, comfort and steadiness. Подивіться, будь ласка, на територію нашого, на зону нашого бедра і відчуйте, будь ласка, збалансованість та спокій. Move the mind on the entire body and feel the sensation, comfort and steadiness.
Подивіться, будь ласка, мозоком на все наше тіло і відчуйте, будь ласка, збалансованість та спокій. Now look deep inside your forehead and see the thoughts are coming and going. Do not get attached to any thought. Подивіться, будь ласка, у площу, дуже глибоко у площу нашої голови, і побачите там думки, які приходять і йдуть. Будьте спостерігачем для них. Let these thoughts come and go, pass through your mind, but do not chase them. Дозвольте їм приходити до вашого, з'являтися у вашому мозку, і так само йти з нього, не прив'язуйтесь до них і не женіться за них. And now, looking inside the forehead, in the space, start breathing quick and fast through both the nostrils into the chest. І зараз, коли ви дивитесь глибоко у площу вашого чола, почніть ритмічно і швидко дихати, вдихаючи через ніздрі, видихаючи грудною клітиною. Means you keep looking inside the forehead in the space, and then you keep on breathing. Що означає, що ви продовжуєте дивитися глибоко у простір чола, але ви також ритмічно дихаєте. So during the breathing, you may feel some sensations, so just accept it. І впродовж такого дихання ви можете мати певні відчуття, просто прийміть це. Feel it, recognize it, but keep doing it. Відчуйте це, прийміть це, але продовжуйте, не зупиняйтеся. And stop it and experience the changes in terms of the sensation, but keep the body still. Перестаємо так робити, і коли ми зупиняємося, ми дивимося на ті зміни, які у вас могли по відчуттям бути, але при цьому ми залишаємося спокійними. Now keep looking inside the forehead in the space, and there you have to hammer the mantra Om mentally. Зараз ми продовжуємо дивитися у простір чола в нашій голові, і там ми повинні гучно промовити фразу, мантру Om mentally. So when I say hammering, it means you keep looking inside the forehead in the space, and mentally, through your mind, you are saying mentally, without moving the lips or the tongue.
Отже, коли я маю на увазі, що ви проговорили гучно це, я маю на увазі ментально, коли ми дивимося у простір нашого чола, ми намагаємося вимовити цю мантру, але не рухаючи губами, але ментально промовляємо у нашому мозку. Hammering means you are saying the mantra as fast as possible, as much as possible, looking inside the forehead. Отже, те, як я хочу, щоб ви вимовили цю мантру, воно позначає якомога швидше і якомога більше раз вимовити це. And now look inside the heart in the space, the center of the chest, and you start hammering the same mantra, om, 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 mentally. Зараз ми дивимося у зону нашого серця, там, де у нас середина грудної клітини, і вимовляємо так само цю мантру, але ментально. Ми вимовляємо mentally, але ментально. And stop this hammering of the mantra, look at the head and the neck. І зупиняємося вимовляти цю мантру, дивимося на зону голови та шиї. And experience the sensation, relaxation and stillness. І ми відчуваємо розслаблення та спокій. Move the mind on the right arm, feel and experience sensation, relaxation and stillness. Передвигаємо наш мозок на праву руку, відчуваємо розслаблення та спокій. Move the mind on the left arm, be there, feel and experience sensation, relaxation and stillness. Рухаємо наш мозок на ліву руку і відчуваємо розслаблення та спокій. Move the mind on the entire rib cage or the chest in front and the back and experience sensation, relaxation and stillness. Переносимо наш мозок на решту тіла і дивимося на зону нашої грудної клітини, ребер та спини, і відчуваємо заспокоєння, розслаблення та спокій.
Move the mind on the belly. Feel the sensation, relaxation and stillness. Передвиньте, будь ласка, мозок на зону нашого живота. Відчуйте розслаблення та спокій. Move the mind on the right leg. Feel and experience sensation, relaxation and stillness. Передвиньте мозок на зону правої ноги і відчуйте розслаблення, збалансованість та спокій. Move the mind on the left leg. Feel and experience sensation, relaxation and stillness. Передвиньте мозок на ліву ногу і відчуйте розслаблення, збалансованість та спокій. Feel the entire body and experience sensation, relaxation and stillness. Відчуйте ваше тіло як одне ціле, і також відчуйте розслаблення, збалансованість та спокій. Now, in that state of the stillness, look at the breath. Do not change it. When the breath goes in, mentally drop Om. Breath comes out, mentally drop Om on the breath. Отже, зараз у цьому стані, будь ласка, поспостерігайте за вашим диханням, не змінюйте його. Коли ми вдихаємо повітря, ментально промовляємо «ам». Коли ми видихаємо, також ментально промовляємо «ам». And if any other thought comes, superimpose Om on that thought. І якщо будь-яка думка з'явиться у вашій голові, додатково вимовіть «ам» стосовно цієї думки. What is superimposition? Що це таке додатково вимовити? You see your mind has any other thought, you look at the thought and simply say Om. І ви бачите, що певна думка з'явилася у вашій голові, і ви додатково вимовляєте цю мантру на неї. And continue the journey. І ми продовжуємо нашу подорож. Do nothing, remain as you are. Нічого не робіть, залишайтеся, будь ласка, у тій самій позиції. Shanti, Shanti, Shanti. Shanti, Shanti, Shanti. Shanti,
Shanti, Shanti. Bring your mind on the right hand, your mind on the left hand. Lift your both the palms, place it on your eyes. Open the eyes inside. Know your experiences. We'll share our experiences now. Подивіться, будь ласка, власним мозоком на праву руку, подивіться їм на ліву руку, покладіть ваші долоні на очі і відкрийте очі, коли долоні лише в них. І чути ті зміни, які відбулися всередині, і давайте поділимося цими змінами. Yes, how are you, Yulia? Доброго вечора, Гуруджі, доброго вечора усім. Я дуже дякую за лекцію, за практику. Лекція дуже пізнавальна, дуже такі узнаваємі мотиви ситуацій, які ставалися, тому трошечки переосмислення цього всього, погляд з іншого боку, так би мовити. Стосовно практики, мене прям дуже розслабило. На початку трошки було важко дихати, але я не переставала, і воно просто з часом це пройшло. А так, в цілому, мені здається, що я десь ще не тут. Дуже дякую. Good evening, everyone. Good evening, Girish. Thanks a lot for this lecture, which was quite informative. By informative, I mean that it gave us the pictures of the similar situations that we've had in our lives. Well, I think that we have to look at the situations from another angle. Speaking about the practice, I would like to say that I really relaxed. During the practice, it was really sometimes difficult to breathe, but I didn't stop. I kept on breathing, and then the situation got better. And overall, I think that I'm still in the meditative state. Very good. What you have done, your mind objected to your breathing and you kept on breathing. That changed the mind. Дуже добре. Те, що ви зробили, було наступне. Ваш мозок противився диханню, певним змінам, але ви противились його супротиву і продовжували це робити, тому все пішло добре. And you touched upon the understanding of today's talk. If, say, difficult situation, mind is working on that difficult situation or intellect, that would be a difference. І ви торкнулися теми нашої сьогоднішньої лекції. Коли ми ставимо собі питання, чи це мозок сам по собі, як керуючись інстинктами, працює над важкою ситуацією, чи мозок, який керується інтелектом, працює над важкою ситуацією? I'm upset when mind is working on the difficult situation. I am calm when the intellect is working on the same difficult situation. Отже, я дуже засмучений, коли мозок, керований інстинктом, працює над складною ситуацією, тобто намагається вирішити проблему, але навпаки я зберігаю спокій, коли мозок, керований інтелектом, намагається розв'язати питання. Tatanya. Вітаю, Гуруджі, вітаю всіх. Дуже дякую за лекції, за медитацію. Сьогодні дуже швидко для мене промайнув час. Мені здалося, що і лекція, і медитація хвилин 5, настільки швидко час. Я так глибоко занурилась в те, що Гуруджі розповідав, те, чому навчав, так намагалася все це співставити з життям, своїми емоціями, реакціями, що я взагалі, це вперше, що мені здалося, дуже мало часу, що швидко все пройшло. І я заглибилась і розслабилась, і
як завжди, не хотіла виходити, і є про що подумати, особливо про свої реакції, які реакції дає інтелект, які реакції дає мозок, які емоції, тому що мені здається, що інтелект і розум може давати емоції, вони різні, і над цим потрібно працювати. Good evening, everyone. Good evening, Girish. I'd like to say that the time of today's session passed by really fast, and for me it seems like 5 minutes. I know that in reality it was much longer, but I'd like to say that I was so deep in the information you were given to us and in the knowledge, so that I was quite concentrated on that. I'd like to say that our life is full of situations which we have to consider from different angles, and I relaxed really well. I didn't want to leave the state of meditation, and also I think that there is always an opposition between the mind and which is driven by the instinct and the mind driven by the intellect. Yes, you have again started thinking, and that is really good to progress. Так, дійсно, ви на вірному шляху, і ви дійсно йдете шляхом розвитку, прогресу. When we are absorbed in understanding, or I would say when the knowledge is absorbed by the intellect, we feel that time has no barrier. We go beyond the time. Коли ми бачимо, що ми, як губка, поглинаємо інформацію, коли нашому мозку цікаво, здобувати, інтелектуальному мозку цікаво здобувати цю інформацію, час відчувається без певних кордонів, і він пролітає дуже швидко. You had the understanding and then you did the practice. That is why your practice was also successful. У вас є розуміння ситуації, і після цього ви практикуєте. Тому практика вже з певними знаннями дійсно є успішною. Алла. Алла? Ваш мікрофон. О. Добрий вечір, Гуруджі, добрий вечір усім дівчаткам. Гуруджі, дуже дякую вам за лекцію. Така цікава лекція. Ви знаєте, сижу і думаю, ось скільки років прожила на світі, вже до старості дожила. І ніколи не задумувалась оце над інстинктами, інтелект. Ніколи, просто жила і все. А ви такі прописні істини нам розказуєте. Просто цікаво дуже. І вже як стала оце до вас на лекції ходити, стала задумуватися просто над цим. Що в мене переважає, яка реакція на ту чи іншу ситуацію. Дякую вам за це, дуже велике дякую. Під час практики гарно розслабилася. Як от, знаєте, як провалилась кудись, чула слова Наташі, ваш голос чула, і руки зразу якісь важкі стали, потім я перестала їх чути взагалі, тіло робила все, що ви казали. Дуже швидко пройшла практика, не хотілося виходити з нею. Дякую вам величезне. Дякую. Good evening, Girish. Good evening, everyone. I'd like to say that, I have lived for a good number of years, and I have quite good life experience. But when I started visiting, attending your lectures, I would like to say that exactly your lectures made me think on these simple things, and things that we can apply in our life to be driven by the instinct or to be driven by the intellect. As for the practice, I'd like to say that I really relaxed. Sometimes I had really heavy arms, so then afterwards I didn't feel them at all but I didn't want to leave the state of meditation. Beautiful.
Beautiful practice, and I appreciate you have been reflecting on your past life, and based on the knowledge, now if we start living and facing every situation with the intellect, then I'm progressing as a human being. Otherwise, I will remain as an animal with a human body. Так, це дуже добре. У вас була гарна медитація. Дуже добре те, що ви розмірковуєте над вашим вже тим досвідом, над тими ситуаціями, які у вас були в житті, і намагаєтесь вирішити на сучасній ситуації за допомогою знання. Тому що якщо ми не будемо цього робити, ми можемо залишитися людиною, але з тваринним мозоком. Beautiful. How are you, Irina? Як ваші справи, Ірина? Добрий вечір, Гуруджі, добрий вечір усім присутнім. Я сьогодні, коли була мантра Ом, то плечі мої розслабилися, я розслабилася, але дуже в глибину не зайшла. Ішли певні думки, але я намагалася з ними працювати і не звертати на них увагу. Сьогодні в мене так. Дякую вам. Good evening, everyone. Good evening, Girish. Well, today was a special meditation when we were pronouncing Om mantra. My shoulders relaxed really well, but during the practice, I had some thoughts appearing. I tried to do my best to work with them, but I didn't manage to relax for 100%. So today the situation is like that. Yes, when the mind is dominating over the intellect, it has some impressions of which we are not aware, and it fails you in meditation. So we need not to worry. You do the practice again. Next time when the mind is taking you to somewhere, you continue to drop the Om, you will succeed. Так, дійсно, впродовж того, як ми практикуємо, ми можемо відчувати, що наш мозок, той, який керується інстинктом, може домінувати і виробляти певні емоції, про які ми навіть не підозрюємо. Але це наша робота, ми не повинні зупинятися, ми повинні продовжувати це робити, і на наступній практиці ви побачите, що буде краще. The mind is used to work through the body with the instinct. It is not habituated to work through the intellect. So the past impression returns with everyone. Дійсно, мозок звик працювати з усім тілом або через усе тіло за допомогою інстинктів, що і не є притаманно мозку, який керується інтелектом. Тому емоції з нашого минулого досвіду, вони повертаються. Anesthesia. Добрий вечір, Guruji. Добрий вечір усім. Thank you for this lesson and meditation. Today my meditation was as usual deep and calm, but I felt as if my cells were moving. I felt some vibrations and movement inside of my body and around it, and it was a little bit, it's a new experience, so a little bit destructive, and mantra helped me very well. Thank you. Okay. Yes. Should I translate? Yeah. Окей. Добрий вечір. Дякую за лекцію. Я б хотіла сказати, що моя практика була, як зазвичай, глибока та спокійна, але те, що було новим для мене сьогодні, це відчуття того, що наче клітини рухалися і всередині мене, і зовні мене, що було досить відволікаючим. Але коли я почала вимовляти мантру, це допомогло мені зосередитись. You know, during the practice, sometimes the mind
moves with a higher speed inside. It gives you the sense of calmness, and then the same mind causes the distraction. So it demands a lot of practice and the change in the attitude. Так, дійсно, під час практики дуже часто мозок він може рухатися або працювати з великою швидкістю, що може принести нам заспокоєння, але той же самий мозок може чинити великий опір і створювати проблеми, тому це потребує дуже багато довгої практики, щоб навчитися керувати. I forgot her name. Dobra. Ага, Наталія. Natalia. Yes, Natalia. Oh, there are two Natalias. Yes. Доброго вечора, Гуруджі, доброго вечора усім. Дуже вдячна Гуруджі за оці такі уроки, які є вкладом в розвиток нашого інтелекту, тому що дійсно я помічаю, що мій інтелект уже справляється дуже вдало з моїми емоціями, інстинктами, так сказати. І це я зараз легко сприймаю життя, легко сприймаю ситуацію, аналізую, знаходжу якісь, так сказати, виходи із ситуації, що складаються. Тобто, ну, моє життя стає більш гармонійним, да? Коли інтелект мій дізнається щось нове, дізнається, як керувати своїми емоціями, інстинктами. І це дуже гарно використовується в житті. Медитація сьогодні для мене була дуже розслабляюча. Дякую. Good evening, everyone. Good evening, Girish. I'm really thankful to you for the lessons that you give us every time, and these lessons contribute to our intellectual development. So I would say that due to this knowledge, I have already changed my attitude to different problematic situations. I'm not really deep in them, and I perceive them with lightness. So my life gets more logical, and I feel the harmony inside. And as for the meditation, today it's been quite relaxing. Beautiful, Natalia. Everyone has heard her. How you have to think. That is a perfect example that how you have to be logical. Logical means that I have to find the cause and effect. Так, дуже добре, що у вас є такі відчуття, і те, що може здаватися логічним, воно більше позначає, що треба знайти причину і наслідок чогось. And also understand that mind is not logical, it is instinctual. It is instinctual. І ми можемо зрозуміти, що наш мозок, він, на жаль, не зовсім логічний, зазвичай він просто інстинктивний. So when you say someone is crazy, you blame someone, you get angry, you get upset, it is illogical. There the mind is working. Коли ми кажемо, що хтось божевільний, або коли ми звинувачуємо когось у чомусь, наш мозок нелогічний, він протилежну дію виробляє. So every time we face the situation, people, relationship, internally, inside, nobody knows, oh, should I let me use my intellect to communicate, to think, and to speak, and to act? The life will change. І кожного разу, коли ми стикаємося з певними ситуаціями, спочатку нам потрібно подумати всередині нас, коли ніхто нас не чує, не бачить, чи не використати мені інтелект для вирішення певної ситуації. І лише тоді починається зміна нашого життя. Very good, Natalia. Danuta. Дуже добре, Наталя.
Доброго вечора усім, доброго вечора, Гуруджі. Я думала, що тільки мені одній здалося, що медитація минула дуже-дуже швидко. Я подумала, що може я щось пропустила, але ні. Я дуже вдячна за те, що я відвідую ваші заняття. Я зрозуміла одну таку річ, що все моє життя, яке було до цього моменту, це були якісь суцільні мої негаразди. Я реагувала на всі ситуації свої життєві дуже критично. Для мене здавалося, це все, це кінець життя, все, ну, не може бути нічого кращого, але я вдячна долі, що Оксанка познайомила з вами, я відвідую ваші безцінні лекції і намагаюся змінювати себе. Дуже дякую за ці цінні уроки, ці цінні знання. Щодо медитації, сьогодні майже всю медитацію мене мурашило. Навіть по тілу пробігався такий морозець легенький. В кінці з'явилось таке красиве біле світло, і з цього білого світла вилетіли такі пухнасті білі голуби, які летіли на сяйво сонця. Дякую вам. Okay. Good evening, Guruji. Good evening, everyone. Actually, I thought I was the only one who could say that the lecture was really fast and the time flew by. I even thought that I missed a part, but thanks, as far as I saw, it was not so. Well, what I would like to say that I'm really grateful for visiting your lectures and for the information that you give us during these lectures. And I'm really grateful that I met Oksana and she introduced you to me. I would like to say that before I started attending the lectures, my life had been full of constant aggression, constant reaction to particular situation, and I would say that I couldn't continue like that. And then I started attending your lectures, which gave me really priceless and valuable information. Thank you very much. As for the practice, I would say that throughout the whole practice, I had goosebumps all over my body. Sometimes I even felt freezing a little bit. And at the end of the practice, I saw fluffy white pigeons fly. That's it. Yes, it is a deeper practice when you have goosebumps and intense sensations in the body. Так, дійсно, це є глибока практика, коли у вас є відчуття мурах по тілу і високі відчуття. You are not only listening the lecture, but you are applying these principles, this knowledge into your daily life. That is very important. Ви не лише слухаєте лекцію, але й ви застосовуєте ці знання у своє життя, що є дуже важливим. And that is going to change our life. І це дійсно зміни наше життя. That is what is happening in you. Very good. Це те, що відбувається у вас. Дуже добре. So, Oksana. Доброго вечора, Гуруджі, доброго вечора усім. Я тільки хотіла сказати про те, що останні декілька тижнів дуже відслідковую свої реакції, стани розуму на якісь ситуації, в яких раніше провокувалися емоції, емоційність, можливо, агресія, можливо, якісь реакції. І я зрозуміла, що я дуже сильно змінилася, дуже. Тобто реакції взагалі, в мене їх, якби вони є, але це, мабуть, 5% від того, що було раніше. З приводу медитації, практика в мене була дуже глибока. Я навіть сама не зрозуміла, наскільки це було глибоко, бо я йшла за Гуруджі, за його словами, змінювалися стани поступово йшло занурення, там відчувалися спочатку думки, потім вони пропадали, потім пішло таке розширення, якогось світлий простір був, потім знову наче намагалися думки виринати, але я від них знову пішла в цей простір. І
коли настав момент виходу із практики, я зрозуміла, наскільки я глибоко, бо я прямо не змогла себе зібрати все до ладу. Мені потрібен був час іще, щоб вимкнутися і щоб якось налаштуватись на те, щоб просто говорити. Я зрозуміла, що це було глибоко. Дуже дякую. Good evening, Guruji. Good evening, everyone. So, the recent weeks, have been really interesting for me because I've been trying to analyze the situations which have taken place in my life, and I'd rather say that I can see really great change in my behavior. I can't say that I got rid of all the negative reactions, but they make up only 5% from the amount I had before. So it means that I have mostly positive reaction to all the situations happening in my life. So as for the practice, I'd like to say that it was quite deep because I was meditating, my states changed, and at the end of it, I saw the light space. Sometimes thoughts appeared on my mind, but they were just not for a long time, and they disappeared. So, and when it was the time to leave the meditative state, I understood that I was quite deep in it, and it took me some time to pull myself together. Yes, the practice definitely was deeper because you went deeper. Так, дійсно, практика була глибокою, бо ви занурились у себе. And I'm happy if our attitude and behavior changes. І я дійсно щасливий, якщо наше ставлення та поведінка змінюються. Our attitude and behavior should change for all, for everyone, not to selected people. Наша поведінка та ставлення повинна змінитися стосовно кожної людини, без можливості вибору. And in general, I'm saying, not only for Oksana, but for everyone, we have to contemplate and reflect whether the mind is living through me in my speech and action, or the intellect is living in me through my speech and action. That will make a huge difference. І взагалі для кожного важливо те зрозуміти, чи ми керуємося мозоком інстинктивним, чи мозоком інтелектуальним. That is all for today. Thank you. Thank you. Namaste.